Справжнє царство звірів у парку Знесіння на території старої військової частини знайшли свій прихисток десятки тварин – лебеді, лисиці, собаки та навіть вовки. Хтось потрапив сюди пораненим, когось викупили господарів через жорстоке поводження, а новоприбулого віслючка Бро довелося викупити за волонтерські кошти. Про незвичний зоопарк розкажуть мої колеги. Знайомтеся, це Бро, віслюк, якого тривалий час утримували у жахливих умовах. Його колишні господарі не обтяжували себе доглядом за іншим чи прибиранням його клітки. Та волонтерам вдалося їх переконати продати бідолашного. Тож тепер віслюк Бро здоровий та веселий мешкає поруч з іншими врятованими тваринами. Деякі тварини більше попадають з притравок, хтось з м'яса, тобто маленькі всі козенята, наприклад, це все продавалося на шашлик. Тобто осел взагалі жив по коліна у своїх фекаліях, в поганих умовах, тобто його викупили. Там, наприклад, вовків теж забрали з чурми, де їх хотіли просто пристрелити. Деяких з цих тварин правоохоронці вилучили у колишніх господарів за жорстоке поводження, та більшість з них доводиться викупляти у власників. З липня місяця минулого року ми тут знаходимося на території. Тут почалася вся історія з коня, який приїхав, кого викупили з м'яса, і поступово тварини почали збільшуватись кількість їх тут. Здебільшого новоприбулі сюди чотирилапі та пернаті потребують медичної допомоги. Тварини потрапляють сюди з виснаженням, з якимись ранами. Якщо зовсім поганий стан, ми не знаємо, що робити, тобто ми звертаємось до ветеринара, бо в більшості випадків ми можемо самі усунути ту чи іншу проблему. А доглядають за врятованими тваринами і птахами не один десяток волонтерів. На безкоштовній основі вони виконують різноманітні завдання – від вигулу собак до побудови нових вольєрів для нутрій. Тим не менш, функціонування такої установи потребує немалих коштів. Зооактивістам доводиться купувати корм для тварин і будматеріали для спорудження нових місць утримання. Ще частину грошей витрачають на купівлю тварин від старих господарів. Заклад функціонує на волонтерських засадах, на волонтерських коштах. Нагадаємо, домівка врятованих тварин у парку Знесіння працює з липня минулого року. Відтоді тут знайшла притулок понад сотня тварин, які потребували допомоги. Оксана Павлишин, Василь Сорока, Григорій Сюськін. Правда тут.